Вироблено на державне замовлення. Шановні слухачі, вітаю вас! Перед мікрофоном Галина Савіна. Запрошую вас послухати колись надзвичайно популярну пісню. Справжній раритет минулої епохи «Розкинулось море широко». Бо темою нашої передачі є історія створення цієї пісні, яка по праву вважалася народною протягом багатьох років минулого століття. Виконавець – народний артист Радянського Союзу Борис Гмиря у супроводі оркестру народних інструментів імені Осипова. Раскинулось море широко, и волны бушуют вдали. Товарищ, мы едем далеко, подальше от нашей земли. Товарищ, я вахты не в силах стоять, сказал кочегар кочегару. Огни в моих топках совсем прогорят, в котлах не сдержать мне уж пару. Ты вахты не кончив, не смеешь бросать, механик тобой недоволен. Ты к доктору должен пойти, сказать, лекарство он даст, если болен. На палубу вышел, сознания уж нет, в глазах его все помутилось. Увидел на миг ослепительный свет, упал. Сердце больше не билось. Напрасно старушка ждет сына домой. Ей скажут, она зарыдает, а волны бегут от винта за кормой, и след их вдали пропадает. А волны бегут от винта за кормой, и след их вдали пропадает. Цікавим є той факт, що автор пісні Федір Предтеча неодноразово відвідував наш Херсон, оскільки працював на пароплавах далекого плавання. Яка ж подія стала приводом створення цієї пісні, хто був її автор і як склалося життя Федора Предтечі, розповідатиме учасник передачі, відомий херсонський краєзнавець Євген Масленко.
Будь ласка, Євгене Тимофійовичу. І я в свій час пам'ятаю, сам співав. І сьогодні я не проти заспівати цю пісню. Адже вона не просто співається, вона йде від серця, вона йде від душі, торкається самих необхідніших життєвих позицій нашого часу. Бачите, пісня ця не просто пісня. Пісня з минулого тисячоліття, з минулого століття. Ми не можемо не торкнутися якраз того минулого. Оця пісня торкається історії Херсона. Справа в тому, що є таке поняття, як епоха парусного флота. В дельті Дніпра, оцей найвидатнішої ріки світу, це я не я кажу, а це казали ті, які давно пішли з життя, але які відомі всьому світові. Дніпро – оце серцевина історична, серцевина духовна нашого народу, нашої держави Європи. Дніпро, Геродот казав, в деякій мірі і ще популярніша і важливіша ріка для людства. Так от Дніпро якраз положив кінець епохи парусного флота. А от початок, то треба дивитись туди, в глибину, до якої ми вже ніколи не доберемося. Вітрильний флот закінчився з історією міста Херсона. А потім Кримська війна показала про те, що треба новий флот. І так появляється новий паровий флот. Якщо саме тяжкі справи з парусним вітрильним флотом це були гребці, веслярі, які були приковані кандалами до лав і до весел, то тут розподілилося саме страшне те, де занурилось туди. Тобто вже кочегарки появилися. Людина молодою заходила в ту кочегарку, а оттуда або виходила вже нікому не потрібною старою, сліпою, сивілою, за всякими болячками, або там умирала в кочегарці. І тоді її ховали, але ховали там, де вона померла. Пісню розкинулось море широко, оспівана смерть кочегара Василя Гончаренка. І його могилою явилось Червоне море. Оспіваний Гончаренко лежить на дні Червоного моря. А тепер уявіть собі, скільки в той час було пароходів, і скільки таких кочегарів, скільки кораблів і пароходів затонуло, в шторми загинуло, скільки їх ходило по всьому білому світу, по всім морям і океанам. Тобто оця пісня в деяких словах через образ кочегара Василя Гончаренка, вона розкриває величезну масу професії кочегара, людей і флоту. Прийшов час, і нема вже кочегара, а вже зовсім дизелі прийшли. Кожна епоха має свій початок і свій кінець. Кочегарний флот починався і загинув в минулому тисячолітті. Але оцим маяком тої страшної праці, того подземелля, того... Бачите, є ще одна пісня, пам'ятаєте? А молодого коногона несуть розбитою головою. А це в шахтах підземелля опускали коней, опускали людей, і ото коні там сліпли, умирали. Отак оці кочегари. Для нас це незвично сьогодні, але через цю пісню ми відкриємо той дивний пласт, ту дивну епоху, яка пов'язана з кочегарами і з паровим флотом. І все знову пов'язано з Херсоном. Це ж головна інтрига вашої розповіді, що цю пісню написав херсонець. 15-літнім юнгою, от ми так кажемо, ми бачимо сьогодні хлопців таких дебелих, симпатичних, але в той час, так, знаєте, хлопці тікали, або хлопці кидали свої сім'ї, або дідомовські кажуть. Хлопці, якось відірвавшись від землі, від тієї сім'ї, в якій було по 18, по 12, по 11, і пішло в світ. От так прибився в місто Херсон на парусну яхту Федір Предтеча. І прибилося дитя. І отак воно набувало сили на цих, а потім він перебрався на пароход Одеса. А цей пароход Одеса належав РОПІТ – Російське общество пароходства і торговлі. Це була дивна організація. У нас так виходить. Про нас кажуть, що ми на що не здібні, ми всім заздримо і так далі. В той час і в парусний флот, і оцей паровий флот найсильнішою в світі державою була Англія. Вона дуже нахватала багато колоній і далекі від Англії, за морями, за океаном,
титанами, то треба було і цими і управляти, і так. Тому й вона розвивала. Чому Титанік саме великий? Тому що Англія господарювала і над Канадою, і над Африкою. Жемчужиною, як кажучи, брилянтом була Індія. І от Англія була сильна. І Англія терпіть не могла конкурентів. Для російський Чорноморський флот, який споруджував Херсон, це був самий зліший враг для Англії. По сей день сперечаються в історії, хто ж сильніше, Ушаков чи Нельсон. Як би не хотіла Англія, які б вона пакості не робила, але, на превеликий жаль, Росія так, як отой чорт з болота вискакувала і давала часу всім. Отак і вийшло, що і тут, на Чорному морі, вопреки Англії, Франції, Австрії і Турції появила Росія. І причому появилась сильнішим об'єднанням ропіт російського общества пароходства і торговлі. І уявіть собі, звідки воно вискочило, як ті казали, і воно почало якби оволодівати і пасажирськими лініями, і торговими каботажними від Херсона до Китаю, від Херсона до Індії. І пряма була дорога Херсон-Олександрія. Тобто Херсон – Україна, будемо говорити, Олександрія, Херсон-Олександрія, або Україна – Єгипет. І оце була пряма каботажна, пряма торгова лінія, товаром торгували від Херсона до Олександрії. І ось оцей пароход Одеса ходив від Херсона до Олександрії. Сьогодні дуже багато говорять про відродження торгівлі зерном, відродження херсонського судобудування. Це дуже гарна річ. Але треба ж і пам'ятати, що це не тільки сьогодні появилось, а це йде глибоко корнями в минуле. І от торгували хлібом, і хліб везли на Олександрію. І в Кочегарці, в Красному морі помер оцей кочегар Василь Гончаренко. Це були друзі Федор Предтеча і Василь Гончаренко. На щастя, Василя Гончаренка, я вважаю, щастя, умереть і стати безсмертним. Це ж велике, знаєте, тут, виходить, смертю смерть поправ. Але якби не був цей Федор Предтеча, то смерть би смерть не поправила. В Кочегарці там дружба була, що в підземеллі. Пісня розповідає, як процес захоронення. Мене дивує, що на таких пароходах, де ще був і священник. От це дивує мене. Чому дивує? Тому що всякий зайвий чоловік на кораблі – це деякий на мозолях того, хто там працює. Священник мав прямо відношення до отпівання цього усопшого, а потім його колесники до ніг і на дно Красного моря. Федор Предтеча, якби він не був романтичним, такі люди романтичні, вони завжди кидались на парусний флот, і тому якби Федор Предтеча не був романтичний і не був деякий мій талановитий, от природи тобі, а так він гарно грав на гармошки. І ось він в той же день написав оцю пісню. Розкинулось море широке, і волни бушують далі. Товариш, ми їдемо далеко, подальше від нашої землі. Пісня дуже сумна. Чому дуже сумна? Наше покоління, на превеликий жаль, виросло в тяжких умовах життя. Тут ви нікуди не дінете. Сьогодні я дивлюсь на оточуючи мене молодь, на людей, на цей комфорт сьогоднішнього життя. Це гарно. Але я завжди знаю, що буде спад обов'язково. Тут нікуди не дінешся. То така закономірність історична. 9-й вал, потім знов спад, а потім знов вибирається до 9-го валу. Чому захопила наше покоління ця пісня? Тому що ми в тяжкому, були в сумному житті і такому каторжному, будемо казати. Але, бачите, тут романтика, море. Тобто тут тяжке життя і ото рвіння, свободі, простора, морями. І тому я вам скажу, не знаю як, але від часу до часу оця пісня завжди буде виринати і замовкати. Але вона ніколи не забудеться. Пісня дійсно геніальна, дуже проста мелодика у неї, але єднання тексту і музики, такий синтез дуже гарний. Бо, бачите, написав той і про тих, які взагалі є основою суспільства. Простота, праця, робітнича душа, звичайна людина. Співають не одиниці, а цю співають пісню завжди люди. Тобто, мало того, що тут ціла епоха ж ушла вже парусного, парового флота і парусного, але через оцю пісню проглядується те, що в деякій мірі не почитаєш у всіх книгах. Все те життя не описають так в книгах, як воно описано в цій маленькій, невеликій, простій пісні. Розкинулось море широко, і волни бушують далі.
торговлі. Оці товариші Василь Гончаренко, кочегар, який загинув, і Федір Предтеча уходили від нашої землі, від херсонських причалів. Якщо ви будете гуляти на проспекті Ушакова, то ви так поверніться до Дніпра спиною і подивіться по проспекту Ушакова, то ви з правого боку побачите невелику будову, але дивну будову. Оце якраз приміщення і контора, будемо говорити, отого РОПІТ Російського общества пароходства і торговлі, з якими пов'язано і народження цієї пісні. Це будівля управління Херсонського морського порту. Це і є, якщо ви будете дивитись до революційних фотографій, ви побачите, вона самостійно стоїть, красиво стоїть. Оце є споруда з тих часів отого РОПІТ Російського общества пароходства і торговлі. Євген Тимофійович, пісню написав самодіяльний поет, так би мовити, і композитор. Він більш нічого не створив, крім оцієї пісні, котра стала народною піснею. Її співав весь народ. Це не один випадок, коли один твір геніальний, популярний. Я маю на увазі Федора Предтечу. Як його доля склалася? Що це за людина була? Він помер на Україні, на Черкащині. І є його інтерв'ю. Колись друкували газети, про це розповідали про те, як він писав. Причому дивно так він описує по-простому. Бачите, мені здається, що навіть спогади про те, як він писав, смерть Василя Гончаренко і події, вони надто вже в деякій сім'ї хватили за душу і команду, і самого Федора, товариша. І ото він огризок десь знайшов олівця якогось, на цьому замасленому аркуші якось писав оці слова. Того, що він був в деякій мірі от хлопець такий, знаєте, на підхваті народних пісень, і так, і вже, як кажуть, наловчився. І то його так якось вийшло, причому біль душі якось положила на бумагу. Сьогодні вже не модно згадувати революційні події, тому що у нас завжди мода, не мода. Забувають люди, що це історія, тут нікуди не заглядаєте глибше в історію. Бо чому? Бо вчорашній день – це в деякій мірі повторення завтрашнього дня. Оце ви завжди пам'ятайте. На той час це ж була пісня не така вже й гарна, але ж говорили, як це так. Тепер же все життя красиве, гарне, ви такі сумні речі говорите. Федор Предтеча написав цю сумну пісню, на превеликий жаль, сумну. Зі сльозою вона так звучить, надривом де ще якоюсь сльозою. Так. Його ж за це списали з пароходу Одеса. Причому списали, він повернувся в Херсон і вже в Херсоні ступив на берег. Так що Херсонський берег бачив, як вони відходили, як він повернувся без товариша, як він і лишився без пароходу Одеса і без роботи на цьому пароходстві. Я не буду торкатися подальшої долі. Я був там на Черкасах, я читав, і це цікавився, був вже в музеї, є цікавий матеріал. Але доля і пісні, доля самого Федора Предтечі. Нелегко доказати, що це мій твір. Що це я написав? Спробуйте сьогодні що-небудь. То сьогодні не встигне сказати, вже воно не твоє, і кажуть, що так, кому вірите. Тобто такі випадки бувають рідкісні, але в історії людства відомо дуже багато таких творів, які твори одиночки творів, авторів одиночки. Але у них стільки страдання в Ісуса Христа. І страдання Ісуса Христа сьогодні вже всі ж експлуатують. А тут, бачите, страдання кочегара, якби люди мали на увазі, яка це маса цих кочегарів, яка це маса цих пароходів, і скільки людей там кануло, оті кочегарки поглотіли, так люди б тоді мали на увазі то, що присваювати може не гріх великий, але не може написати таку пісню та людина, яка не була біля тих кочегарок, не була при тому пламені, в якому згорало і вугілля, і згорали люди. Ця пісня полюбилася людям, загнобленим, людям праці, тому що вони співали про свою долю у цій пісні. Тому вона стала дуже швидко народною. І, мабуть, не знали, хто цей Федір Предтеча. А вона з вуст в уста передавалася, ця пісня. Я пам'ятаю дуже добре у дитинстві, коли по радіо ця пісня звучала. Вона була надзвичайно популярною. Зараз її не почуєш. Тут є одне «но», яке мені не дуже подобається. Оцю пісню я завжди супроводжував розповідь про каторжне життя, про нещасне життя. І якби акомпонували оцю розповідь, будемо говорити історики, краєзнавці, оці пісні. Це не дуже гарно. Наш час дуже багато говорять про
ті трагедії, які люди пережили, особливо українці. То не українець, як собі не найде ярмо. Але то не українець, як знайшовши собі ярмо, не буде його оплакувати. І не буде виманювати і у Бога, і у людей сочувствія. Люди добрі, позбавте і себе, і своє суспільство, і сучасників від цього. Чому? Ви хочете бути в раю? Запам'ятайте, дорога в рай тільки через каторжну працю. Не шукайте фальшивого раю. Бо рай одержить тільки той, який живе каторжним життям, який поневіряється, який останню криху доїдає, ото дорога в рай. Життя завжди любить сильних, вольових, виносливих людей. У цій пісні розкинулось море широке. Оспіване тяжке життя. Ні. Звичайне людське життя, але людина попала в такі обставини. Тільки тяжким трудом ми себе будемо прикладати і для життя, для своєї сім'ї дорогу, і дорогу, як кажуть, віруючи в рай. А зараз пісню, про історію якої ми говорили, виконує наш земляк, заслужений артист Росії і України Олександр Целінко, провідний соліст московських театрів. Раскинулось море широко, и волны бушуют вдали. Товарищи, мы едем далеко, подальше от нашей земли. Товарищи, мы едем далеко, подальше от нашей земли. Товарищ, я вахту не в силах стоять, сказал кочегар кочегару. Огни в моих топках совсем не горят, в котлах не сдержать мне уж пару. Пойди, заяви, что я заболел, и вахту не кончив бросаю. Весь потом истек от жары изнемог, работать нет сил, умираю. Работать нет сил, умираю. Окончил кидать, он напился воды, воды опресненной и нечистой. С лица его падал под сажей следы, услышал он речь машиниста. Ты вахту не кончил, не смеешь бросать, механик тобой недоволен. Ты к доктору должен пойти и сказать, лекарство он даст, если болен. Ты к доктору должен пойти и сказать, лекарство он даст, если болен. На палубу вышел, сознания уж нет, в глазах его все помутилось. Увидел на миг ослепительный свет, упал, сердце больше не билось. Напрасно старушка ждет сына домой, ей скажет она, зарыдая, а волны бегут от винта за кормой, и след их вдали пропадает. А волны бегут от винта за кормой, и след их вдали пропадает. Я вам дуже дякую, Євгене Тимофійовичу, за цікаву розповідь і прощаюся з вами до наступних зустрічей. А я хочу нагадати нашим радіослухачам, всіх, хто нас слухає, розповідь – це не мої цікаві, це настільки цікава історія нашого краю, нашої держави, наших людей.
Вникайте в життя свого міста, свого краю, і там стільки чудово, там стільки сумного. Ні, то звичайне життя на цій землі для звичайної людини. На все добре, до побачення. Час нашої передачі добігає кінця. Дякую за увагу, шановні слухачі. І нагадаю, що гостем радіостудії, учасником передачі «Погляд в історію» був відомий херсонський краєзнавець, людина енциклопедичних знань Євген Масленко. Передачу підготували звукооператор Наталія Асютіна та я, редактор і ведуча Галина Савіна. На все добре і до наступних зустрічей в ефірі.